Всім привіт! Сьогодні Black and White йдуть на концерт Maroon 5. Сьогодні у нас 5 червня і концерт Maroon 5 у Празі. Завтра вони будуть виступати в Кракові, а потім в Лондоні, потім в Амстердамі і в Парижі. І все, в Європі. В Європі закінчився тур. Тому встигніть сходити, якщо ще не сходили. Квитки ми купували 9 місяців тому, в вересні минулого року. Фіга собі. Ми готувались. Йоу! Знаєш, як хочеш звати головного соліста групи? Що, ти знущаєшся з мене? Адам Лівін. Звідки ти знаєш? Як я могла? Я підписав на нього в інстаграм. Нічого собі. Ага. Вистави фотку, я буду на ній. Яка твоя улюблена пісня? В тупік поставив? Так. Бачиш? Це запитання складніше, ніж запитання. Ага. Одна? Улюблена одна. Мабуть. Ну ладно. Концерт проходить в О2 арені. І там вже є черга на вхід. Першим ділом, коли прийшов на концерт, потрібно поїсти. Знаєте таке правило? Поїсти треба. Щоб ви знали, 1 євро – це 20 крон в О2 арені. Придумав лайфхак, який потрібно використовувати, коли йдеш або ж на футбол, або на такий концерт, там, де знімають кришку з бутилки. Коли йдеш на концерт, беріть з собою кришечку для бутилки і все. Thank you.
забудьте підписатися, щоб побачити Maroon 5 та інших виконавців десь в іншому місці. Фух, ну ми вийшли. Спекотно дуже. Все? Все, конець. Вуха заклало трохи. Ні, ну капець, смішні вони. Він як наркоманні, що таке, дергався. Це якось образливо звучало. А ні. Класний чувак, такий харизматичний взагалі. Пригав. Не знаю, як на мене він під чимось був. Ну не даремно ж його запрошують у фільми зніматися. Тому я думаю, він просто харизматичний такий. Можливо. І кінцівка була. Все, оп-оп, шльоп, поклонилися, пішли, до побачення. Так, да, і чехи трохи унилі, щось взяли всі, зразу почали розходитися. Ні, щоб покричати йому, він, можливо, взагалі б вийшов би. Хороше ну. Таке. Ну так. А подицями прийшли. Ванька прийшла хамячить на ніч. А Сашка? А Сашка спать іде. Конечно, конечно. Ну не наше. Будем! Ми останні клієнти. Підем, будеш топтати. Це, ключі в дверях. Ага. Ой, ой. Все.